чух, щоб йому чухали животика. Ну, дуже любить. Так. А до мене прийшла посилка з мейкапом. Тому будемо відкривати з вами. Сюди перемещусь. Так. І по чеку. Чек у мене вийшов на 397 гривень. І будемо дивитися, що я замовила. Папіри кладуть дуже багато, тому мені цей папір, я його надалі використовую, він мені пригодиться. І подивимося, що я замовила. Замовила ось такі три пилочки для нігтів. Ну, це дочка попросила мене. Вони коштують по 20 гривень кожна, тому це вийшло на 60 гривень. Ось така фірма. Ось така пилочка, вона у мене такий робить манікюр домашній, мені і сестрі собі такий для себе, манікюр для себе. Тому це їй потрібно, так? І далі заказала ось таку пінку для вмивання. Це пінка йде, антибактеріальна пінка для обличчя. Це польська пінка, тут 150 мл і вона коштує 157 гривень. У мене була така пінка, і вона є, ще її досі користуюсь, червона, а це такий флакончик, зелений флакон. Так, далі замовила ось таку олію, ось така олійка для росту вій та бров. Ну, я її взяла, так як я зробила собі бровки та вії, то майстер мені порекомендував взяти якусь олійку. Взяла цю олійку, вона була по 77 гривень, це була по акції. І тут у нас 12 мл. Я вже її відкрила. Спробувала, ну, мені сподобалось. Читала відгуки, дівчата пишуть, що росту від неї немає, але бровки так вкладаються добре. І далі взяла ще ось такий тонік фірми Біоленда, здається, не знаю, як він правильно зветься, ця фірма. У мене цей вже тонік був, але трошки інший. Там їх декілька видів є. Це з лимоном і лаймом. Ну, він такий, як іде, антибактеріальний. Тому взяла ось таку парочку. У мене шкіра жирна, проблемна, тому, я думаю, мені ці засоби будуть допомагати. І, здається, вони мені поклали такий подарунок. Подарунок отакий, таку масочку фірми Санне. У мене колись така була, я користувалася фірмою Санне. Такий не дуже дорогий бренд, і який, ну, в принципі, від нього такого ефекту я не побачила, тому перейшла на іншу продукцію, яка мені більш подобається, і я бачу результат. Ось таке було замовлене в мейкапі. Ось, придивіться, до цієї пінки мені вона дуже подобається, яка йде для вмивання. Там для різних типів шкіри є, тому пробуй. У нас поспіла смородина, тому ідемо її рвати. Зараз вам покажу, скільки в нас є її. Один, ну, у нас не багато, але трохи є. Така у нас росте лохина. Уже декілька ягідок ми куштували. Вона дуже смачна і колір в неї такий дуже гарний. Тато її пересадив в це місце і їй тут подобається. Ось така вона ще маленька, але ягідки є. Ось така у нас смородина, гарна така. Є навіть така величенька, а є така середнього розміру. Тому будемо рвати. У нас пару кустів є. І вже спіє наша така ягода. Так, це дуже щось погано воно. Так, тому поспіває десь не де, ось тут. Спіла. Треба десь її там підірвати трошки. Так, і помідори вже трохи є. Ось помідори є. Ну, багато так помідорів. А там далі у нас картопля. Ну, трохи тато урожаю посадив, трохи урожаю буде. І бачу, яблука є. Так, треба рвати. Тут ще теж тато посадив помідори, ну, щоб вони по сітці плелися. Так, а ось ягодка, ось ближче вам покажу. Вона у нас гарно роде. Не всі допомагають.
Кать, ти мені допомагаєш? Так, да, я більше всіх допомагаю. А, ну да. Ваня, ну як, в тебе там нормально все? Вань, тобі допомога потрібна? Так, трохи. Трохи. Щоб там більше було абрикосів. А, ну добре. Іди до нас тоді смородину рвати. Що можна пошукати? Встигла спочувати. Ось такий результат спільної роботи у нас вийшов. Діти зі мною виходили на горох. Ось така в нас смородина і ожина. Ожина трохи починає ще. Так багато немає, але трохи починає. І абрикоси. Ну, вони такі зовсім-зовсім маленькі. Це абрикоса, ну дуже вже старенька. Так, вирішила робити варення. На зиму буде варення з смородини. Я його варю один до одного, кілограм цукру і кілограм смородини. Готую вечерю. У мене гороховий суп з фрикадельками. Варю його. Ком буду мажити. Зробила ще налисники. І роблю таку страву. У мене такий був сир з купці, я показувала. Він, до речі, був по акції. Запікати буду в духовці його. Виклала такий тостерний хліб. Отак виклала. До сиру додала чесник та спеції. Зараз це збризну оливковою олією і буду відправляти у духовку. Ось так у мене вийшов цей сир. Будемо смакувати з гороховим супом. Будемо вечеряти, пробувати, як смачно буде чи ні. Вань, ти будеш таке їсти? Напевно, так. Ну, тоді нам смачного і всім смачного.